Магазин «Нуї Вері» – одяг для найкращих моментів життя. Шановні мешканці Балти та округу, у вашому улюбленому магазині «Нуї Вері» проходить акція «Глобальний розпродаж одягу останніх розмірів». Поспішайте, кількість товару обмежена. Також в наявності є величезний вибір осіннього та зимового верхнього одягу для всієї родини. 10% від продажу буде передано на потреби Збройних сил України. Чекаємо вас за адресою: місто Балта, вулиця Любомирська, 191, біля фонтану. Телефон для довідок 093 35 74 888. Будьте творцем своєї особистості разом з магазином «Нуї Вері».